Марина Сабодаш прийшла на виставку, аби подивитись на іноземні мистецькі техніки. Дуже впечатляє. Інтересно, необычно. Дуже вражає, цікаво, незвичайно. І сюжети, і техніка виконання, багато нового. У стилі карбування роботи дуже цікаві. Справді щось. Ось щось зовсім неординарне. Ось позаду мене. Важко вимовити прізвище авторів, роботи теж. Я біля них затрималась. Дуже цікаві. 41 художній твір прибув зі столиці Словаччини – Братислави. У експозиції є як живописні роботи, так і скульптура. Ми сьогодні представляємо виставку сучасного словацького мистецтва. Художники, які тут представили свої твори, і є тією сучасністю, про яку ми так багато говорили. Ви можете побачити, що образотворче мистецтво живе у своїй класичній формі. Воно розвивається і пропонує нову якість. Відкриття виставки у Миколаєві відвідав повноважний посол Словацької республіки в Україні Марек Шафін. Для обох це означає, що ми краще пізнаємо один одного, ми краще пізнаємо свою культуру, свій, скажімо так, настрій, який якраз передається від цих картин, і можемо побачити духовну близькість. У Миколаївській муніципальній виставковій залі виставка триватиме до 27 січня. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.